Щомісяця у Києві біля посольства Росії збираються десятки активістів. Усе, аби нагадати про безслідно зниклих людей. Виходимо, згадуємо цих хлопців, нагадуємо киянам, українцям і людям, які знаходяться на окупованій території, що ми хлопців цих не забули, пам'ятаємо про них. Ну, такими от способами намагаємося допомогти, може, їх знайдуть. Руслан вже в 31-ше приходить на акцію до російського посольства. Згадує про свого товариша Василя Черниша. З ним познайомився на Євромайдані ще 2014-го. Тоді чоловік щойно звільнився з СБУ та проживав на території Криму. По його розмовам, по Фейсбуку було видно, що він якби насміхався над тими своїми колегами, з якими він раніше працював. От. І я думаю, що вони йому допомогли зникнути. Пані Лариса не бачила свого сина вже майже 5 років. Він зник 26 травня 2014-го в Сімферополі. Відтоді місце його перебування невідоме. Каже, найбільше шкода онука, який залишається без батьківської уваги. Я не бачу ніякого уваги зі сторони України, хоча б до судьбі нашого внука, який росте без підтримки батька. Хоча б якесь уваги, навіть моральне, воно не було б лишнім. Організатори заходу розповідають, головна мета акції – нагадати про зниклих людей. Цими акціями стараємося підтримати родичів і самих жертв насильницьких зникнень, показати, що ніхто не забутий про те, що Україна, певна її хоча б частина, пам'ятає і хоче повернення цих людей, жадає і старається хоча б щось зробити для цього. За інформацією організаторів акції, від початку окупації Криму налічують 44 насильницьких зникнення. Укотре нагадати про їхні історії активісти планують за місяць.